Так, отже, починаємо. Отже, сьогодні у нас буде вступна лекція. Не знаю, вступна лекція, буде просто лекція про бач-процесінг. Отже, під час одного з виконань моїх завдань виникла в одного інженера ідея, чому я вирішив розказати про бач-процесінг. У нього виникла ідея застосувати GSR 352, який описує бач-процесінг. Якщо я не помиляюся, це 352. 352. Для того, щоб розпаралелити свої задачі і використати його як типу фреймворк, для того, щоб використати всі переваги фреймворка, написати це з нуля. Я йому тоді мовив, що у нас трошки це заскладний бач-процесінг і фреймворки використовувати для такого таску, як там розбити якусь маленьку задачу на пару задач і їх. Тому я думаю, що буде добре, якщо наша Java ком'юніті буде більше розумітися на бач-процесінг, взагалі, що це таке і з чим це їдять. Отже, буде у нас сьогодні буде невеликий інтродакшн, там поговоримо, що таке бач-процесінг в загальному, які там застосунки його, які бібліотеки використовуються, які проблеми виникають під час бач-процесінга. Українською це є пакетна обробка. Я не буду використовувати повністю українську мову, тому що я вже в IT довго, і я вже те, що не можу використовувати українську мову так вільно, як після університету. Тому доводиться англіцизми використовувати. За це вибачайте. Подивимося. Так. Отже, хто я такий? Мене звати Олег Сидоренко. Всім привіт. Я є інженером програмного забезпечення. Я працюю вже там 15 років в індустрії, закінчив прикладну математику по Львівській політехніці. Займався Java, JavaScript, там Python, Ruby, DevOps, архітектура, дуже багато різних доменів у мене. Зараз на софтсерві працюю в ролі senior Java інженера, щось таке от. Так, отже, почнемо з таке, що таке бач-процесінг. В загальному це є якісь задачі, які можуть бути виконані без людської, в ідеалі, без людської взаємодії. Або можуть бути заплановані, виконані без людської взаємодії. Це є дуже важливо, тому що задачі без людської взаємодії – це задачі, кинуті самі на себе, ніби. Насправді вони не мають бути кинуті самі на себе, і ми постійно повинні слідкувати за ними. Плюс оце питання скедюлінга, тобто запланування є дуже важливим для бач-процесінгу, тому що це є, як тут написано, високооб'ємні повторювальні таски. Вони важливі, ці таски, інакше б їх ніхто не пробував зробити. Почнемо з понять. Наприклад, що таке задача? Це там задачі, які виконують пакетна обробка. В загальному це питання виникло там в IBM в 60-х роках. Вони почали обробляти великі дані для різних компаній. І це досить таке розпливчате поняття. Це може бути якась робота, якесь виконання, таск, це є крок, якийсь, послідовність. В історичному аспекті задача – це була одноразова задача. Тобто ви робите якусь одну задачу, і вам не потрібно там думати про її наслідки, або ви робите декілька маленьких задач, які там зробили, і це разове. А бачі розглядалися це як набір цих задач, набір айтемів, тобто там промислове виробництво. І от щодо нашого бач задач, цих пакетних задач, це є як оксюморон, тому що ти маєш ніби одну задачу, але маєш набір цих задач. Тобто ти маєш багато кроків, які роблять ті самі задачі в той же самий час. І з задачі в нас випливає логічно таск. Таск – це є більш логічне
як би вам це пояснити, це є більш логічне поняття для програмного забезпечення, тому що task – це є ніби визначена задача, має початок, кінець, там в програмуванні це може бути в залежності від того, яке оберете сферу програмування, це є процес, там середа, крок, якщо це взаємодія між мережева, це request або там запит до бази даних. Так. Написано, що в нас ми можемо зробити або один крок для процесування одного айтема в пакеті, або ми можемо зробити багато різних кроків для процесування всіх айтемів. Тобто в батчі, ми побачимо це далі, що нам потрібно проробити або кроки над кожним айтемом, або багато кроків над всіма айтемами в батчі. Що таке task Java? Якщо ми маємо батч, ми йдемо до роботи, а з роботи ми йдемо в task, то в Java це є середи. Середи підрозбиваються на менші таски, на більші таски. Там, тобто, загальному як було так? Ви маєте якийсь enable, callable. Ви це кидаєте в якусь середу, вона вам виконує задачу. Так було дуже давно, поки не створили там concurrency package, це є екзекютор сервіси. Там створили екзекютор сервіси, які допомагають enable, callable організувати. Тобто ви створюєте якийсь enable, callable, сюди, туди запихаєте якусь свою задачу, яка вам потрібна, ви кидаєте це на екзекютор, екзекютор працює, типу, вам це може розпаралелити, скільки ви там визначили середів. Екзекютор використовує внутрішню к'юшку, тобто ви маєте чергу якихось задач, і він там бере ті задачі з цієї к'юшки і їх виконує. Тобто ви там не дуже маєте контроль над тою к'юшкою, ви не маєте ні пріоритету, ні там нічого такого важливого. Ну, ви можете все закастомізувати, зробити, але це вже не екзекютор фреймворк, це вже ваше кастомне рішення. Fork join – це там просто розділення на паралелізм відразу. Там простіше зробити розділення задач. Ну, IBM, я вже казав, це була основа цих бач-процесингів. У них був свої визначення для тасків, досить таке широке, тому що вони виконували все, що було. Вони були велика корпорація, і у них було купа замовлень. В Linux. Що ми маємо в Linux з тасками? В тасками в Linux дуже добре зроблено, тому що колись не було так, як ми мали абстракцію програмної мови, Java там, чи там Python, чи ще щось. Ми мали машину, Unix-машину, яка працювала там над певними задачами. Ну і побудувалося оце розпреділенням задач між цими Unix-машинами по всяких скриптах. Скриптові мови використовувалися. Це були там, що у нас були там, Shell, Bash, там був такий patch, у них є add, ну, багато різних команд. І в Linux, тут взагалі ядро Linux розбирається, і task використовується як частина цього. Частина програми. Береться частина програми, відправляється там на шину обробки і розподілюється між різними процесами в багатопроцесній середі, середовищі. Так, що нам важливо розуміти в тасках і бач-процесинні? Це є паралелізація цих тасків. Тобто, ми можемо як розпаралелити наші задачі? Щоб, навіщо нам розпаралелити? Тому що ми можемо тоді прискорити обробку великих даних. Якщо ми розіб'ємо дані на частинки, зробимо багато частинок тих даних, ми можемо один той самий таск використати для різних частинок і обробити їх і отримати якийсь результат. У нас є два типи паралелізму. Є паралелізм по тасках і є паралелізм по даних. По тасках ми що маємо?
Багато різних тасків можуть виконатися над тими самими даними. Тобто ми маємо дані, розбиваємо їх і різні таски. Якщо у нас є дата переліз, то ми розбиваємо дані на якісь чанки, і ці чанки обробляємо різними тасками. Причому ці чанки можуть бути незалежні. Потім ви можете не тільки на якийсь таск відправити, а й на багато різних тасків. Просто вони будуть незалежні. Якщо ці дані незалежні, розпаралелені добре, то ви можете отримувати, ми далі побачимо, трубопроводи, пайпи, і на них багато різних тасків, фільтрів і всього решта, які можна всього зробити. Тобто пропустити всі ці дані через ці пайплайни і отримати на виході, якщо вони паралельні, незалежні, отримати якийсь результат, який ми потім можемо зібрати. Відносно того, що в нас паралельні таски, ну, там нам потрібні тоді дані трошки по-іншому систему будувати, якщо ми хочемо таск-паралелізацію зробити. Нам потрібно так, щоб в нас були незалежні дані, але не тільки незалежні, а того, щоб були незалежні таски. Тобто вони не очікували в хід з одного таска в інший. Отже, з звичайним реалізацією паралелізму в тасках це є пайплайн. Тобто ми беремо якісь дані і організовуємо їх, передаємо в таск. Таск перетворює дані в щось інше. Наступний таск очікує на ці дані, ми визначаємо чергу, отримуємо ці дані, потім наступний таск бере ці дані, щось перероблює і так далі. Це типу як трубопровід. Ми пропускаємо дані через трубопровід, який отримує у нас дані з попереднього, і закінчується якийсь термінальним степом. Це нагадує у нас, як це називається, механізм кінцевого автомата. Якщо у нас є якісь стани між автоматами, стани даних, то ми пропускаємо ці дані через стани і отримуємо там на виході якийсь стан цього автомата, впевнено, можемо використати як результат. Так. Таски мають бути незалежні. Це має бути там ланцюжок процесання. Так, елементи цього пайплайну є фільтри. Отже, з точки зору математики, якщо це там якісь, з точки зору науки, яка займається обробкою даних, це комп'ютер сайенс, є два закони, які регулюються. Один Амдаха, другий Густавсона. Закон Амдахла що показує? Що якщо ви маєте якусь систему, яку ви можете розпаралелити по тасках, у вас границя, яка обмежує зверху швидкодію, це буде та частина, яка не розпаралелюється. Тобто якщо у вас там 90% вашої системи розпаралелюється прекрасно, а 10% не розпаралелюється, то цей час, який ви використовуєте на ці 10%, буде вашим обмеженням по системі. Якби ви не паралелили всі решта 90, ви не зможете обійти це. І у вас система буде просто чекати на закінчення цієї послідовної частини. Ну, тут графік показує, що там максимум, що ми можемо паралелити при такій паралелізації, це там 256 процесорів приблизно, які дадуть вас вам 20. Тут для прикладу взяно систему, в якій у нас 95% паралелиться, 5% не паралелиться. І бачимо, що ці послідовні 5% у вас не зможуть вам дати виграші там після 1000 процесів. Тобто, якщо ви поділите навіть після 256, ви маєте виграш всього в 19 разів. Тобто, в реальності в show-batch processing є проблема. Проблема синхронізації, проблема розпреділення тасків, проблема
того, що таски не можуть бути повністю незалежні. Є пам'ять, є процесори, вони обмежують, є мережеві взаємодії. Це все обмежує, і тому паралізація як самого обробки таска є не найбільшим там виграшом. Тобто вам треба дивитися, щоб ваші алгоритми паралелізували дані дуже добре, там 99% і більше. І тоді ви будете мати виграш, ви можете будувати багатопроцесорні системи, так багатопроцесні системи, не тільки багатопроцесорні. Це відносно закону Амдала. Куставсон сказав так: добре, ми не можемо розпаралелити якусь систему повністю, тоді давайте зробимо по-іншому. Ми зробимо так, щоб наші таски були повністю незалежні. Чим більше в нас незалежних тасків, тим більше ми можемо через систему пропустити корисної роботи. Тобто, тут показується, що при... Там є формула, хто хоче, може погуглити, подивитися, яка показує, що при... чим більше в нас паралізація системи, тим більший... приріст швидкості обробки загальної роботи. Тобто, якщо ви маєте по Густавсону, наприклад, не по Густавсону, а по Амдалу, ви маєте там паралізацію 95%, то ви просто берете на свою систему, яку ви створили, бач, даєте інші таски, які не залежать від цього. І ваша система буде там... Тут практично лінійно, якщо чим більше паралізація тасків, тим лінійно росте у вас продуктивність вашої системи. Це throughput, пропускна здатність вашої системи. Тобто, якщо ви маєте там якісь задачі, які б'ються тільки там в 20 разів покращуються, ви просто даєте вашій системі інші задачі, які не залежать від цього, і які добре б'ються. І у вас в загальному система не буде простоювати, а будуть задачі інші робитися. Тобто це інший підхід. Там підхід до одної задачі, тут підхід до організації всієї системи в загальному. Ви отримуєте приріст продуктивності по цих системах по Густавсону. Він сказав, не старайтесь паралелити одну задачу, старайтесь зробити систему, яка б могла паралельно виконувати дуже багато різних задач. Тоді ваш бач процес буде ефективніший. Так, коли виконується пакетна обробка? Вона виконується для веб-систем, вона виконується, коли у нас менша взаємодія, менше користувачів, якась середа чи там неділя, коли взагалі бізнес-користувачі не користуються вашою системою, або коли звичайні користувачі там мають інші справи. Ви тоді плануєте, якщо ваша система не незалежна, а використовує ті самі ресурси, що і ваш, наприклад, веб-інтерфейс, чи там ще якісь, просто скедулити ваші батчі на той час. Так. Приклади використання, наприклад, паралельне. Паралельне, коли у вас різні кроки можуть виконуватися паралельні і вони виконують там один крок чекає на вхід від, я вже говорив це, в одних даних і чекає, поки вони закінчаться попереднього кроку і потім виконує наступний крок. Послідовний це у вас потрібно всі дані обробити перед тим, як ви можете приступити до наступного. Вам треба результат, там суму, наприклад, зі всіх ваших чеків, наприклад, по зарплаті. Всі чеки по зарплаті треба порахувати, скільки я повинен заплатити. Ви повинні обробити всі ті чеки і тоді вивести всю суму. Так, ну, для паралізації використовують зараз гріди. Гріди – це є таке розбиття, мережеве розбиття на багато дуже різних маленьких частинок, або не дуже маленьких таких, щоб їх можна було виконати за якусь атомарну одиницю часу. І використовуються ці гріди, наприклад, для обчислення там саті, ця система, яка шукає позаземні цивілізації, ще якісь такі обчислення.
Тобто гріди, як загальне, це є поняття розподілених систем, які не перетинаються, тобто їхня задача паралелізації не виникає. Тобто ви потім ці дані вам легко зводяться в одній датасет, і у вас немає проблеми з тим, що ви очікуєте на попередній крок. Та й кожна нода, на якій відправили частинку своєї задачі, вона виконує інший незалежний крок обчислення. Ага, що важливо в бетч-процесінні? Це розділення даних, оскільки і групування їх на непорожні там підмножини. Розділення дуже важливе, тому що можна розділяти там. Того, як ви розділите дані, вам буде різний об'єм роботи. Менше розділення, більше кроків для обробки, більше розділення вам більше часу забере. Тобто треба розуміти залежності між тим, як ви розділите, і як ваша система працює в загальному. Поняття бача паркетної обробки і контролю над цим. Вся ця система не може працювати самостійно. Вона повинна мати певні обмеження, які ось тут виділено, щоб перевіряти, чи вона правильно працює. Тобто ви маєте моніторити цю систему. Ви маєте розуміти, коли вона зависла, тому що це є великі задачі, повторювальні задачі. Тобто якісь з цих задач можуть виконатись некоректно. Вам потрібен механізм контролю над виконанням цієї задачі. Тобто мають бути якісь логи, мають бути якісь алерти, щось має вам приходити, має бути відслідковування стану цих кроків, які ви виконуєте над цими даними. У вас повинно бути, ну, кажу, механізм для того, щоб ви могли проконтролювати вашу систему. Ось тут написано прекрасні слова. Навіть найкращі системи управління вашими задачами вимагають людської інтервенції. Тобто ви все рівно будете відслідковувати за цим. Комп'ютери самі не працюють, на жаль. Так. Ну і логічно викликає звідси, що якщо ми хочемо проконтролювати задачі, нам треба їх розподілити правильно. Нам для цього допомагає scheduler, планувальник задач. Зазвичай сучасні планувальники задач мають графічне представлення, тобто ви маєте якийсь веб-інтерфейс, інтерфейс на мобілці чи ще щось, куди ви завантажуєте свої дані, і де ви можете подивитися, що відбувається і як. Тому що це дуже минуле століття, коли систем ти давав дані, тобі давали результат, і ти не міг ніяк вплинути на це. Зараз люди хочуть контроль, хочуть мати взаємодію, хочуть мати підтримку. Так. Яким критеріям повинен відповідати цей хороший планувальник? Він повинен вам давати залежності, тобто має бути показувати, які вхідні дані пройшли, які перетворення мають виконуватися над цими даними. Має бути планувальник, коли я хочу ці дані, щоб вони пішли. Має бути показувати, чи ці дані обробляються, чи вони зависли, чи вони вже обробилися. Ну і таке інше. Ну, також ти маєш мати контроль. Ці дані правильно обробилися, неправильно, які важливіші, які неважливіші. Також, якщо щось пішло не так, до кого ви звертаєтесь? Ви звертаєтесь до супорту. Тобто, якщо ви маєте контроль, вам потрібно звернутися до адміністраторів чи до першої лінії, і вас якась задача не виконалася, ви звертаєтесь. Якщо це програмна міська задача, і ви працюєте там над якимись обчисленими ресурсами, які легко вам розрішити, то у вас повинен бути логер, який покаже, що у вас там щось сталося, зависло, і він прийшле вам повідомлення, що ви повинні подивитися,
підете де бажите, я вам так скажу, це складна річ. Де бажите, бачі, тому що це дуже великі дані, розпаленні дані, і їх треба дуже добре розуміти свою систему, щоб це, щоб на них де бажити і репродюсити баги, які відбуваються. Тому, коли її плануєте, додайте логування там, де ви не впевнені. Там багато логування не буває в цих системах. Це не веб-UI, де шум. У вас там, якщо щось станеться не так, вам треба зрозуміти, що сталося не так, бо це можуть бути десятки і сотні тисяч доларів, які десь пішли не туди. Так, для того, щоб розподілити задачі, що використовується? Використовуються черги. Черги задач, вони дуже добре зараз працюють, можуть давати вам контроль над тим, коли задачу виконувати, коли вона може бути виконана, вони зберігають цей стан задач. Ну, ви туди не запхаєте ваші дані. Ваші дані вам доведеться тримати на системі якісь окремі. Там S3, якісь Data Storage, якісь диски. Тобто дані самі ви не будете, але ви можете зберегти тригер, тобто в вашій черзі, який буде там вичитувати ці дані, чи ще щось з ними робити. Тобто кюшка – це у вас система контролю черги, там пріоритетності, багато чого. Це основний ваш інструмент по скеділінгу і вертикальній градації, скейлабіліті ваш. Ну і, звичайно, горизонтальні. Тобто, якщо у вас прийшло дуже багато задач, вони в кюсі у вас лежать, ви можете підняти більше інстансів і їх інстансів вашого обробника, ваших кроків, і обробити ці дані. А також, якщо у вас складні дані, ви піднімете там кількість процесорів, і у вас буде краще перформанс при обробці цих даних. Так, для чого використовується бач-процесінг в загальному? Ну, в загальному. Задачі, які тяжкі, які при використанні звичайних інструментів не пропрацьовуються. Тобто у вас є, наприклад, якийсь репорт, запит до бази даних з дуже багатим, великим об'ємом. Він не виконається за 30 секунд, у вас впаде транзакція і все. Ви не знаєте, що там відбувається. Вам потрібно сказати, зроби мені це, через 15-20 хвилин я прийду, подивлюся, як це зробилося, і я вільний. Ну, також, якщо у вас є гігабайти даних, і вам потрібно їх загрузити, пропроцесити, видати якісь результати, комусь щось відіслати. Якщо вам треба обробити оці іміджі, це є великі бінарні дані, дуже багато різних бінарних даних, там колір, прозорість, масиви, це все обробка відео, це також все бінарні дані, там алгоритми розжимання, розжимання, це все просто треба послідовно все обробляти. Є система по пошуку там молекули правильної для чого? Молекулярної формули для ДНК, наприклад, якісь ці ваші вакцини, що зараз ковід був. Там деякі фірми використовують 17 тисяч нодів по Kubernetes. Це 17 тисяч нодів, у них процесують цю формулу розпаралелено, щоб ви розуміли масштаб цих задач. Чекайте секундочку. Вибачте, ми зараз всі працюємо з дому, тому є певні недоліки. Так, що вимагається від цієї бач-системи? Вона має бути сильна з точки зору input-output. Тобто читання файлів, писання файлів, мережеві інтерфейси, зберігання в базу даних. Це мають бути хороші канали. Чому це важливо? Тому що ви працюєте з файлами. Дуже багато файлів,
велетенські об'єми файлів, і вам потрібно там одночасно там 4 тисячі файлів зберігати на різні системи, наприклад. Ну, нас доходило до 4 тисячі файлів, там файлових дескрипторів було відкрити на системі одночасно. Це багато. Якщо у вас система погано працює з файлами, з цим, то у вас будуть проблеми, у вас будуть і файли погано писатися, буде система висіти, і там фіналізатори, в Java 7 були фіналізатори, хто пам'ятає, в файлових дескрипторах, вони відпрацьовували після закінчення всіх операцій, і це реально підвішувала систему. В Java 8 це пофіксили, не знаю, чи як там в Java 11. Так, що в нас є? Ага, підхід до організації, як найпростіші системи бачингу, це от використовувати shell-скрипти. Системи AT, Batch, Cron, Scheduler. В Windows це Batch-файли, ось от, пам'ятаєте, Batch-батники. Це Batch-файли. Використовувати Scheduler, маємо нашу. В Java. Що ми маємо в Java? У нас є прекрасний Executor Framework. Він може вам виконати певну роботу. Роботу по скедюлингу вам він не виконає, вам треба буде використовувати щось зовнішнє. Тобто, ті задачі, які виконує фреймворк, він просто бере їх, ви плануєте, він бере їх в черзі по мірі там first in, first out, здається, щось таке от. Там є різні підходи, там можна double-ended queue організувати, ще щось таке от. Тобто ви маєте контроль не по часу, а контроль по пріоритетності. Ви можете організувати пріоритетність, але не можете організувати час. Для часу вам треба буде зовнішні якісь там підходи використовувати. Так, бач фреймворк на Спрінгу. Це дуже хороший інструмент. Я подивився, вони мають багато чого доброго. Там є взаємодія між нодами, там є можливість розпаралелення тасків, можливість розпаралелення даних. Тобто ви можете організувати досить таку потужну систему на Spring Batch. Ми використовували що? Ми використовували кастомний фреймворк. У нас було там для організації контролю, це була кварцовська або ActiveMQ-шка. Ну, кварц таски, джоби, це так називається. І для організації самих даних, тасків і всього решта, це були спринт-біни, які описували, які кроки мають бути виконані, що там контроль цих кроків, де ти логувати, де зібрати, які наступні. Так, ну і будь-яка інша система, яка вам дозволяє розбити на задачі, розбити на дані. Ну, відповідно, заскеджувати, тобто запланувати це і зробити. Вибачте. Гарно пересохло. Так, які бібліотеки для організації у нас? GSR-352. Прекрасно відомий. Famous. Проблема в чому? Він базується на реалізації. У вас немає реальних класів. Цей GSR був написаний IBM-ом, був написаний Oracle-ом, був написаний Red Hat-ом. Тобто для реалізації вам доведеться використовувати якусь з їхніх application серверів. WebLogic, WebSphere, GBoss. І ви будете залежні від цих вендорів і також від їхньої реалізації. В загальному там під низом лежить звичайний Executor Framework, як звичайно ж, і або ще якийсь кастомний, і вони планують ті задачі по мірі того, як ви описали в вашій language specification, там є спеціальний формат опису тасків в цьому GSR. Ви собі описуєте таски, описуєте, як їх розбити по даних, або як їх розбити по кроках, які таски спаралізувати. Ви отримуєте цей опис, і ці вже application server вам це виконують. Spring Batch підтримує цей GSR, ви також можете це написати для Spring Batch, і вони там вам виконають. Він чим недолік цього GSR-у? Там немає нічого про скедюлінг. Тобто задачі вважаються разові.
ви не зможете їх нормально заскедюлити, вам треба буде зовнішня реалізація. Того ж, Spring Scheduler або Spring Quartz, щось таке от, ви використовуєте для того, щоб ваші задачі організувати. Які системи були побудовані, які системи я будував і використовували? Це є система, ось це перша, AngularJS, це був веб, там був старий фреймворк, ну він не старий, він ще доживає свій час, по який організовував валідацію і там взаємодію по REST-сервісу. Ми використовували SE2-систему, яка мала виділені там машини, на яких крутилося оці от батчинг. Ми використовували не Adam Law, а Gustafson. Тобто ми старалися розпаралелити наші таски так, щоб наша система працювала стабільно. Ті задачі, які паралелились добре, ми їх запускали одночасно. Ті задачі, які погано паралелились, там треба було їх за ними слідкувати. Ну, використовували синхронізація, таски, там Hazelcast був запропонований для того, щоб зробити синхронізацію між різними нодами. Недавно ми будували систему, яка потрібно було обробляти там дані з зовнішнього сайту, збирати дані, їх пересовувати. Тобто, як ми підійшли до цієї задачі на цей раз, ми використовували SQS як Q-шку, куди ми ставили таски. Ми використовували Docker з автоскейлінгом для того, щоб ті таски вичитувати, ну, на Fargate. Там це сервіс. Ми використовували CloudWatch, щоб це промоніторити, і ставили дані в DynamoDB, що воно може легко розширятися, багато даних зберігати. Ну, така система досить... Що по скедулингу по цій системі? У нас був кастомний скедулинг у клієнта, де ми скедулили таски, якщо нам потрібно було там пізніше їх обробити. Так, які проблеми виникають? Це найважливіше. Які проблеми виникають при батч-процесінгу? Вам треба навчити людей користуватися вашою системою. Тобто, ви не можете дати їм веб-інтерфейсі, о, в нас все добре. Ні. Там є правила, які ви пишете їм бізнес-рули, скедулінг, коли треба, коли виникають проблеми, чи це проблеми, чи таск просто очікує зараз, в якому він стані, яка важливість переходу між станами, яка пріоріті переходу. Так, якщо ж людина має знати, коли щось сталося, тому що ти не можеш, в тебе, наприклад, пару тисяч клієнтів набивається там за пару років, і ти їм говориш, що я не можу відслідковувати усі ваші задачі. Він тобі, клієнт, говорить, що в мене щось не так, а ти кажеш, добре, я зараз подивлюся. Це займає декілька днів подивитися, відновити ці дані. Тобто, потрібно людей, які б розумілися на твоїй системі, і ти сам маєш її розуміти. Далі, дебагінг. Проблема в чому дебагінг? Дуже великі об'єми даних, дуже багато різних переходів, дуже різних станів. Тобі потрібно відновити систему до того стану, який в тебе був, коли сталася помилка. Це не так просто. Ти повинен якісь дані там залодити, якісь дані про процес до того стану, потім піти далі. Це складна задача. Доведеться трошки подумати, як це все організувати, як відслідковувати ці дані, і там зберігати якісь семпли попереднього стану таску, наступного таску, ці дані зберігати. Тобто у вас повинен бути механізм відновлення стану вашої системи. Ви повинні його продумати, як його зробити і зробити. Ціна. Так, ресурси дорогі. Ресурси багато. Якщо ви неправильно здизайнили, у вас занадто багато їсть процесора, якісь там дані обробляються, ви будете великі гроші платити ні за що. Наприклад, вам потрібно порозуміти, що ви процесите, як ви процесите, і давати цьому якусь раду, щоб це змінімізувати, використовувати якісь інстанси на Амазоні, там дешевші, які можуть бути видалені у вас, або там платити за велику цю
за велику підписку, там річну підписку на якийсь інстанс або їх. Вам потрібно буде подумати над цим. Thread hanging and rapid discipline. Оце найцікавіше. Java, вона нестабільна. Java 7 була нестабільна, особливо Java 8 була стабільніша набагато. Але среди на Java, а среди в Java це в нас таски, щоб ви згадали собі. Среди зникають, среди зависають, процеси просто можуть поламатися. Ви почали якийсь таск, він зник. Вам потрібно цей таск пам'ятати в базі даних, що з ним відбувається, як відбувається. Або таск завис. Виконується вже 2 години, 3 години, 5 годин, 24 години, 27 годин. Якщо клієнт розуміє, що це відбувається, ви йдете і дивитеся. Він вам говорить, мій таск завис, мої дані не пропроцесувалися. Система ніяк не показує, що він завис, тому що логи не йдуть, тому що алерти не йдуть, тому що система не знає, що таск завис, тому що для неї цього нема. Ви це не будете кастомний чіп робити, щоб він показував, що якийсь процес завис. Тому це дуже така складна штука. І вона відбувалася в нас раз в місяць, раз в два місяці. Таски або зникали, або зависали. Треба було все віддебажити, пройтися по логах, відновити стани, запустити ці задачі по-новому, щоб попередні таски не вплинули на наступні. Тобто треба з того кроку, з якого ти закінчилась, з нього почати. Досить була цікава штука. Ну, організація цих тасків. Взаємодія одних з одними. Тобто у вас має бути добре визначена хороша мова опису тасків, опису задач, розбиття задач, розбиття даних. Ви маєте розумітися, що там, наскільки рядків розбити дані, по яких файлах, які в базі даних, які рови там вичитати. Далі, які дані почали процесити, які не почали, які не закінчились. Тобто ви маєте розуміти цю систему. Чому я стільки часу приділяю опису оцього джобів, тасків? Тому що це визначає то, як ви управляєте системою. Ця система, вона складна, і треба розуміти її кроки, послідовності і залежності. Так, моніторинг, ну, логи. Логи допомагають, алерти допомагають. Що ще допомагає? Якщо у нас були дуже складні задачі, дуже великі, ми виділяли окрему систему, яка процесувала тільки їх. Окремі ноди, окрема там машина. І спостерігали за це чудним вручну. Люди сиділи і просто спостерігали, чи це працює добре. Так. Якщо щось сталося, старалися, ну як, процесив один степ, другий дивиться, чи все процесилось успішно, запускаєш другий. Все, другий, третій. Ось так от. Це є оце послідовне виконання, коли всі дані проходять через один шлях, потім через один крок, потім другий крок, потім третій крок. Ну, exception handling. Я вже вам пояснив в загальному, що відбувається. Тобто ви маєте відновити систему, запустити систему і подивитися, а як відкотити назад. Це теж цікава штука, тому що відкотити назад – це всі кроки пройти в зворотньому шляху. Або просто зупинити в цьому місці, або відкотити назад на початок. Відкотити назад на початок – це не тривіально, якщо у тебе багато кроків, і це ліпше зупинити і зробити так систему, щоб вона могла стартувати з того кроку, або частково стартувати з того кроку. Так, це все. Є якісь питання?